от зараз ми трошки голосніше говорити. Вітаю вас, це програма «Точка зору», я Володимир Тетерук. Сьогодні ми біля Київської міськради говоримо з Віталієм Володимировичем Комовим. Віталій Володимирович упродовж 16 років був депутатом Київради, очолював комісію з питань місцевого самоврядування. І от сьогодні він є одним з ініціаторів такого пікету, встановлення інформаційної такої площадки біля Київської міськради і міськдержадміністрації. А в чому ідея? Чому виникла така необхідність? У нас нет коммуникации среди 3 миллионов киевлян, которые живут в Киеве. И это колоссальная проблема. И этим пользуются чиновники, и фактически они бесконтрольны, и фактически они находятся вне поля доступности для, так, а вони ж киевлян. комунікують з громадською. Є там громадська рада, вони ж показували. Все эти органы, они по сути очень недееспособны и в основном по двум причинам. С одной стороны, чиновник не хочет общаться, да, и не хочет даже диалог вести, а с другой стороны, мы имеем совершенно неподготовленных людей в лице общественников. А що там за скандал був з виборами громадської ради? Громадська рада была выбрана при втручании в этот процесс Департамента суспільних коммуникаций. Там был ряд незаконных действий, когда была организована группировка определенная, которая попыталась и пытается сейчас захватить власть в виде громадской рады, в которой они определили 35 членів громадської ради при КМДА. Чи можна говорити, що ця щойно обрана громадська рада насправді є фейковою? Тобто вона не є справжньою громадською радою? По суті, по факту, так і є. А тепер ми будемо доводити це через суди де юре, для того, щоб законним путем скасувати ті дії, які були совершені на даний момент. Яка кінцева мета вашої інформаційної площадки? Зібрати, дати інформацію киянам? І як довго ви плануєте проводити цю акцію? Мы думаем о том, что эта акция будет проводиться до 1 августа. Там, с августа по сентябрь мы уйдем в отпуск. А уже в сентябре мы здесь же будем заниматься такой же работой, но в виде подготовки к форуму громадянского суспільства, которое мы сами, как общественники, организуем в городе Киеве. Що ж, я бажаю вам успіху. Це була програма «Точка зору». Віталій Комов, ініціатор акції такої публічної площадки біля міськради для обміну думками і для такого поштовху, з метою поштовху формування справжнього реального громадянського суспільства в Україні. Хай вам щастить!